Сполучені Штати довго трималися в трійці країн з найвищим рівнем захворюваності. Нині їх потіснила Аргентина на першому місці, далі Індія, на другому Бразилія, Штати тепер четверті. Президент Джо Байден заявив, інтенсивність інфікувань впала у всіх 50 штатах завдяки вакцинації. Тепер Вашингтон почне передавати вакцини і за кордон, причому збільшить обіцяну кількість доз на 20 мільйонів до 80 мільйонів. Ми знаємо, Америка ніколи не буде повністю в безпеці, поки пандемію не візьмуть під контроль на усій планеті. Жоден океан недостатньо широкий, жодна стіна не досить висока, щоб уберегти нас. Розгул хвороби в інших країнах становить ризик і для нас теж.